Коли вгору піднесете Сина Чоловічого, тоді взнаєте, що Я сущий. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Пресвященні владики, Your Excellency Bishop Bertram, всечесні преподобні отці, дорогі в Христі, брати і сестри, слава Ісусу Христу! Ось дорога Великого Посту нас привела до третьої неділі. І переживаючи ці ритми нашої мандрівки до Пасхи Господньої, ми начебто з вами переживаємо динаміку подорожі Божого народу в пустелі, коли Господь, визволяючи свій народ, веде його від єгипетського рабства до свободи в обітованій Богом даній землі. Сьогоднішня неділя начебто запрошує нам поглянути на певну дійсність людської істоти. У тій дорозі через пустелю Божий народ втомлюється, переживає голод і спрагу. І там, в пустелі, саме Господь годує свій народ небесним хлібом. Там, серед пустелі, саме Господь через слугу свого Мойсея напоює свій спраглий народ водою із каменя. Там, серед пустелі, де людина є сам на сам з Богом, саме Господь відкриває себе як джерело її життя, її сили. Бог дає себе на поживу своїм людям. Господь Бог сам їх животворить, ведучи їх до перемоги. Ось сьогодні, цю третю неділю Великого Посту, перед наші очі Церква Христова нам ставить чесний і животворящий хрест Господній. А на ньому вказує нам, кличе нас до нашого розп'ятого Спасителя. І сьогодні ми чуємо слова Святого Євангелія, які нам говорять саме про цю дорогу. Каже нам сьогодні Марко, коли хто хоче іти за мною, нехай відречеться себе самого, візьме свій хрест і йде за мною, каже Господь. Другий заклик, каже Господь, хто хоче спасти свою душу, то її погубить. А хто її погубить задля мене, то її спасе. Бо яка користь людині весь світ здобути, а свою власну душу занапастити і погубити? І третій заклик. Каже Господь, хто буде соромитись мене перед цим родом тут, на землі, перед родом перелюбодійним і грішним, того і Син Чоловічий буде соромитись перед Отцем своїм небесним. Але щоб зрозуміти зміст тих трьох закликів, нам потрібно сьогодні себе запитати, куди нас веде Господь? Куди потрібно за ним йти, взявши свій хрест? Як можна, віддаючи своє життя, його врятувати? А відтак, кого ми маємо сьогодні з вами не соромитися перед грішним і перелюбодійним людством? Ми на ці питання знайдемо відповідь лише тоді, коли будемо зараз вглядатися у розп'ятого Христа, Сина Божого. Бо саме Він
у своєму найбільшому приниженні виявив велич, славу Божу. Буцімто через людську слабкість, ранимість виявив єдину силу і велич. Велич Бога. А що то за велич? За слава, за сила, яка об'являється в розп'ятому Спасителеві. Очевидно, що це є не велич і слава, сила людини, всемогутності цього світу. Там, на хресті, ми з вами бачимо вияв могутності, величі самого Бога. Тому що в розп'ятому Спасителі Бог нам об'являє, ким Він є насправді. Там, на хресті, ми пізнаємо, що сила Божої слави проявляється в тому, що Бог є любов. Тому-то Христос, дискутуючи із своїми опонентами, каже нам сьогодні, коли вгору піднесете Сина Чоловічого, то пізнаєте, що я сущий. Цей момент піднесення вгору є ніщо інше, як розп'яття. І там до кінця виявляється справжня сила Божої любові, яка є джерелом життя людини. Лише на хресті ми до кінця пізнаємо того Бога, за яким сьогодні кличе нас церква йти. Лише на хресті ми пізнаємо, отримуємо те джерело життя, яке вартує понад усе знайти і до нього прийти, навіть відклавши усі свої інші джерела існування, які ми можемо взяти від землі. Саме цього розп'ятого Бога нас закликає сьогодні Євангеліє не соромитися перед цим родом перелюбодійним і грішним. Каже нам апостол Павло, світ у своїй премудрості не пізнав Бога, тому Богові сподобалося спасти людину глупотою проповіді. Бо в той час, коли греки шукають мудрості, юдеї – оправдання закону, ми проповідуємо Христа розп'ятого. Скандал для юдеїв і глупоту для поган. А для нас, що спасаємося, сила Божа. Пригляньмося до цього розп'ятого Спасителя. По-людськи нам видається, що коли він вмирає на хресті, його покидає життя. Він вмирає. Каже, Отче, у твої руки віддаю мого духа. Але оскільки сам Бог захотів стати вмираючою людиною, там на хресті він відкриває людині джерело життя. Він дає життя людині, віддаючи своє людське життя. Там на хресті ми бачимо, як з ран Христових витікає його животворча кров. Це ніщо інше, як життєдайна сила вічного життя, яка сьогодні стає доступною для людини. З його пробитого боку витікає кров і вода, пульсує джерело вічного безсмертя, яке він на хресті відкриває людині. Тільки Божа вічна любов, до кінця відкрита на хресті, стає доступною людині не як якась ідея, а як сила царства Божого, того царства,
яке проявиться у силі, про яку чуємо у сьогоднішньому Євангелії. Сьогодні з висоти свого розп'яття наш розп'ятий Бог і Спаситель каже до мене і до вас: «Прийдіть до мене всі, втомлені і обтяжені, і я облегшу вас». По-людськи ми можемо сказати, що той вмираючий чоловік може нам дати? Але коли ми бачимо Бога, який животворить своєю любов'ю, ми бачимо єдине джерело нашого спасіння, відновлення наших сил, єдине джерело нашої надії. Це сьогодні з висоти свого Христа наш Спаситель каже до розп'ятої України: «Прийдіть до мене, зачерпніть з джерела безсмертя сили для вашої подорожі до перемоги». Це сьогодні нам, які терпимо щодня від ракетних атак і бомб, каже Христос: «Прийдіть до мене, і я дам вам силу». Це сьогодні зранений і розп'ятий Бог промовляє до поранених наших захисників, до поранених синів і дочок України: «Прийдіть до мене, бо моїми ранами ви сьогодні зцілитеся». Ось чому сьогодні ми, віруючі християни, беручи свій хрест не як сумну згоду на власні страждання і муки, ні, але як секрет нашої стійкості, ідемо за нашим розп'ятим Спасителем, який іде у Воскресіння. Це ми, християни третього тисячоліття, відчуваємо, що навіть коли ми попрощаємося з нашим людським життям, ми будемо і далі жити, бо це життя нам запевнить наш Господь і Спаситель, з боку якого випливає наша з вами сила до життя і життя вічне. Це ми, християни третього тисячоліття, кажемо сьогодні світові: ми не соромимося розп'ятого, ми йому поклоняємося, бо він є для нас секретом нашої перемоги. Дорогі в Христі, брати і сестри, якось так сталося, що якраз наближаючись до хрестопоклінної неділі, в українському суспільстві відкрилася дискусія про місце Христа у нашому суспільстві сьогодні. Чи вартує сьогодні ставити хрест на могилах наших загиблих захисників? Чи вартує нам взагалі зберігати хрестне знамення в нашому суспільному, державному, публічному житті? Начебто сьогодні, коли і далі людська мудрість не пізнала Бога, який є любов'ю, нам Христос дає відповідь на ці наші суспільні пошуки, роздуми і дискусії. Це сьогодні Господь нам пригадує, що хрест Христовий є прапором перемоги, є символом національно-визвольних змагань цілих поколінь українців. Пригадаємо, що березовий хрест був символом нашого січового стрілецтва, а біля кожної нашої парафії сьогодні ми маємо символічні могили, які вінчають березові хрести. Сьогодні, вглядаючись в джерело перемоги українського війська над сучасним агресором і завойовником, ми кажемо: «Христу Твоєму поклоняємося, Христе». Ми, як народ,
який сьогодні змучений, але не скорений, зранений, але стійкий. Сьогодні саме у Христі Господньому, в ранах розп'ятого Спасителя, черпає джерело своєї стійкості. Ми сьогодні не соромимося нашого розп'ятого Спасителя і Його Христа. І тому сьогодні кажемо: Христу Твоєму поклоняємося, Владико. Це ми сьогодні будемо разом цілувати хрест Господній. Тут у нашому соборі ми маємо частинку щесного і животворящого Христа Спасителя, як величезну реліквію, до якої можемо зараз прийти. Ми зараз приходимо в цю неділю, щоб зачерпнути сили стійкості і далі рухатись вперед до перемоги. Не знемагати, коли нам важко, не падати, коли нас болить, але взяти на себе свій хрест і йти за Христом у перемогу Воскресіння. Тому сьогодні ми співаємо: Христу Твоєму поклоняємося, Христе, і святеє Воскресіння Твоє оспівуємо і славимо. Амінь. Слава Ісусу Христу!